За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 2 червня в Україні 24 340 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 727 летальних, 10 078 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 328 нових інфікувань. Коронавірусна хвороба виявлена. Вінницька область – 1029 випадків, Волинська – 942, Дніпропетровська – 943, Донецька – 160. 54. Житомирська 776, Закарпатська область 1216 випадків, Запорізька 450, Івано-Франківська 1442, Кіровоградська 516, місто Київ 3071 випадок, Київська область 1623, Львівська 1734. Луганська 47, Миколаївська 294, Одеська, 896, Полтавська 271 випадок, Рівненська 1823, Сумська 173, Тернопільська область, 1180, Харківська 1105 випадків, Херсонська 178, Хмельницька 458, Чернівецька 3410, Черкаська 411, Чернігівська область, 188 випадків. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук очільник Дон ОДА Павло Криленко, впродовж доби 1 червня ситуація із захворюваністю на коронавірус на Донеччині змінилася. Виявлено новий випадок COVID-19. захворів 48-річний житель Слов'янська, який повернувся додому із Білорусі. Також одужали четверо маріупольців: дві жінки 53 і 48 років, і два чоловіки 77 і 25 років. Відповідно до інформації, отриманої у медичних закладах у Покровську на сьогодні хворих на коронавірус немає. Двоє пацієнтів одужало. 18 ро на самоізоляції у мирнограді. Жодної людини ані з COVID-19, ані з підозрою, та восьмеро на самоізоляції.